На Львівщині працює оперативний штаб із забезпечення прав і свобод власників земель чи збіжжя на підставі розпорядження голови Львівської облдержадміністрації Олега Синютки. Зокрема, нещодавно такий тематичний семінар провели у Заболоцівській ОТГ. Власне, говорили про захист від спроб рейдерських захоплень землі чи врожаю, швидке та ефективне реагування на незаконні дії щодо протиправного захоплення приватної власності, надання правової допомоги в оформленні правовстановлюючих документів на земельні ділянки. Розлогіше в інтерв'ю з начальником відділу взаємодії з суб'єктами державної реєстрації Головного управління юстиції у Львівській області Віталією Шепегою. Сьогодні говоримо про правову допомогу у сфері державної реєстрації. Сьогодні провели в Заболоцівській ОТГ семінар. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Доброго дня, дуже дякую. Так, я сьогодні представляю орган юстиції. Міністерство юстиції – це міністерство нового формату. Наша основна мета – іти до людей, а не люди до нас. Тому ми якомога більше проводимо інформаційно-роз'яснювальні роботи серед населення. Разом з тим, при Львівській обласній державній адміністрації створений рейдерський аграрний оперативний штаб щодо захисту основних прав аграріїв та землевласників. Відповідно до графіку, затвердженого головним територіальним управлінням юстиції у Львівській області, сьогодні здійснено виїзд в рамках мобільних точок доступу громадян до безоплатної правової допомоги в Заболоцівську ОТГ вашого району. Дійсно, зустріч відбулася конструктивно, було багато мешканців населеного пункту. На даному заході було презентацію громадянам висвітлено стосовно реєстрації договорів оренди земель сільськогосподарського призначення. Тобто нашими спеціалістами управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції у Львівській області підготовлено ряд презентацій, одну із яких сьогодні було презентовано жителям ОТГ. Під час зустрічі були такі порушені питання стосовно строку та дії договорів оренди, питання пролонгації, питання від умерлої спадщини, також питання додаткової угоди, підстави розірвання договорів оренди тощо. Ви згадали про мобільні точки доступу, які саме є? Тобто з період з квітня по сьогоднішній день, тобто сьогодні це в нас 27-ма мобільна точка доступу громадян, тобто 27-й виїзд в рамках антирейдерського аграрного штабу. На початку ми здійснювали виїзди по районних державних адміністраціях, де запрошувалися громадяни, також суб'єкти господарювання, з метою вивчення проблематики в сфері державної реєстрації земельних питань, тобто орендних правовідносин. Також нами були здійснені виїзди в сільські та селищні ради. На сьогоднішній день наша така, згідно плану, позиція відвідати ОТГ, оскільки ми повинні знати, чути думку громадян, тобто вивчати суспільну думку у сфері орендних правовідносин, для того, щоб вивчити проблематику і надати якомога більше такої якісної, кваліфікаційної, кваліфікованої правової допомоги населенню. Тобто при оперативному аграрному штабі діють телефони гарячої лінії. Також можете звертатися по надання консультацій і в регіональні центри безоплатної правової допомоги. Також хочу наголосити, що до оперативного штабу входять органи виконавчої влади, правоохоронні органи та громадськість. Тобто чітке розуміння проблематики, воно повинно бути в кожного. Так? Тобто телефонувавши на телефони гарячої лінії, як захід реагування є реакція. Тобто ми готові виїжджати по місцю, тобто з'ясовувати обставини, які стали для написання того чи іншого звернення, оскільки за результатами телефонних дзвінків на гарячій лінії дана інформація обліковується та відповідно буде розглядатися на засіданні оперативного антирейдерського аграрного штабу.
Також я би хотіла звернути вашу увагу, що при Міністерстві юстиції України та Головному територіальному управлінні юстиції у Львівській області діють комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації. Щодо виконання Закону України про державну реєстрацію речових прав та їх обтяжень та Закону України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Тобто будь-яка фізична чи юридична особа, якщо вважає, що їхні права порушено, а саме якщо вона вважає, що державним реєстратором неправильно так прийнято рішення про відмову в такій реєстрації, чи реєстрації юридичних фізичних осіб, чи реєстрації нерухомого майна, якщо відмова, наголошую, може звернутися з відповідною скаргою до Головного територіального управління юстиції у Львівській області за адресою міста Львів, площа Шашкевича, 1. Якщо, на думку особи, їхнє право зареєстроване з порушеннями норм чинного законодавства, така скарга подається у Міністерство юстиції України в комісію з розгляду скарг у сфері державної реєстрації. Тобто слід розуміти чіткі такі поняття, так, куди ми подаємо скаргу. Також хотіла би звернути вашу увагу, що у нас у Міністерстві юстиції України, так, зайшовши на офіційний веб-сайт Міністерства юстиції України, є електронний сервіс, тобто онлайн-послуги Міністерства юстиції. Маючи підключення до мережі інтернет, а також електронний цифровий підпис, кожен громадянин може скористатися послугами як в сфері державної реєстрації, так і що стосується напрямку виконавчої служби. Тобто отримати інформацію з реєстрів, зареєструвавшись в електронному кабінеті Міністерства юстиції України. Тобто на сьогоднішній день основний наш лозунг «Знаю, вмію, захищаю». Треба знати свої права і вміти їх захистити. Тобто основне із пріоритетних напрямків нашої роботи – це є підвищення правової культури, правової свідомості громадян. Оскільки, як ми бачимо за результатами наших виїздів, дійсно маленька кількість людей обізнані в чинному законодавстві. Тобто ми якомога стараємося більше доносити такої інформації, так, громадянам щодо захисту їхніх основних прав. Співпраця є і з громадськими організаціями, а також з органами державної влади на місцях. Тобто в єдності наша сила. От, власне, про результати. Чи є якісь рейдерські захоплення, чи нема? Ну, знаєте, ні. На території Львівської області на сьогоднішній день рейдерських захоплень немає. Розумієте, не всі розуміють, що таке рейдерство, так? Відповідно, захоплення земельних ділянок – це прерогатива для розгляду правоохоронних органів, так? А також органів управління земель Держгеокадастру. Тобто був випадок в одному із районів, це в Золочівському районі, що невідома особа людям, так, почала обробляти земельні ділянки. Так, і громадяни звернулися на телефон гарячої лінії працівниками Головного управління юстиції у Львівській області за участю керівництва, здійснено виїзд. І дійсно надано кваліфіковану правову допомогу громадянам і з'ясовано, що з'ясовано, що дійсно дана особа без жодних підтверджуючих документів обробляла дані земельні ділянки. Відповідне рішення вже встановлення юридичного факту та відповідно, яка буде відповідальність даній особі, поставить правоохоронні органи, а саме поліція, оскільки дане питання ще на розгляді в поліції. Найбільше цікавилася стосовно термінів, строків договору оренди, так? Також пролонгації, додаткової угоди, як укладається, яким чином додаткова угода, відомерла спадщина. Були так само присутні представники аграріїв, які свою думку висловлювали на рахунок укладення, так, договорів оренди стосовно термінів, стосовно орендної плати питання було так само порушено. Але ми спільно із працівником, спеціалістом управління державної реєстрації старалися надати таку більш обширну інформацію для того, щоб в майбутньому не виникало даних запитань в даній сфері. Тобто комунікація є, роздаткові матеріали громадяни отримали. І
телефони гарячої лінії, є також телефони кол-центру Головного управління юстиції Львівської області, де ми щоденно консультуємо, надаємо консультації в сфері державної реєстрації. Не тільки, що стосується орендних правовідносин, а також надання консультацій в сфері державної реєстрації, як зареєструвати нерухоме майно, так само, як зареєструвати фізичну особу підприємця із посиланням на норми чинного законодавства. Тобто ми готові до співпраці, ми готові до комунікації для того, щоб наші громадяни могли бути дійсно захищені, щоб вони чітко розуміли, що держава нас захищає, і що ми працюємо для держави і в інтересах держави. Так? Тобто треба знати свої права і вміти їх захищати. Тобто незнання закону не зміняє від відповідальності. Тому ми йдемо до людей для того, щоб вивчити і почути суспільну думку. І останнє запитання. Чи плануються якісь такі подібні семінари не лише в ОТГ, а й, наприклад, в Бродах? Так, сьогодні була попередня розмова з вашим першим заступником голови районної державної адміністрації. Його бачення, що такі семінари необхідні, дійсно, оскільки на нарадах, які у вас відбуваються, надалі порушується питання, що стосується земельних правовідносин, а саме щодо наповнення реєстру Держгеокадастру всіма необхідними відомостями для того, щоб в майбутньому не виникало питань стосовно подвійної реєстрації договорів оренди земель сільськогосподарського призначення. Так, з ним за попередньою розмовою обумовлено, що на жовтень місяць ми такі кущові семінари запрактикуємо для того, щоб дійсно трошки більше громадян могли прийти, так, попередньо буде анонсовано, і могли дійсно показати нашу презентацію у сферах орендних правовідносин, так само поділитися, що стосується питання судової практики, так, тобто позицією Вищого Верховного суду, Вищого Конституційного суду в тих чи інших питаннях, не тільки орендних правовідносин, а в сфері державної реєстрації. Добре, дякую вам за розмову. Дякую.